об'єднуються, і тому 10. Ми знову, колеги, ми знову в студії, і наші глядачі з нами. Ми якраз в перерві цій почали таку цікаву дискусію, і я хочу розпочати із питання до Дмитра, до пана Дмитра. От ми тут уже накидали таких проблем, почули представників спільноти, і що нам почули, що все ж таки думка колега з Тернополя, що це такі зміни, хоча вони невеличкі, як каже пан Ігор, все ж таки 1% складають, але все вони позитивні і мають позитивний вплив. Але що нам треба зробити, щоб зацікавити учасників ринку, так, бути в цій програмі і щоб збільшити оцю участь держави в таких програмах і пришвидшити реформу? Спасибо. Ну, во-первых, относительно тех проблем, которые есть в программе, да, я хотел бы сакцентировать внимание на том, что программу запустили в 1 апреля 2017 года, на 26-м году независимости Украины. Да? То есть, соответственно, это есть часть реформы фармацевтического сектора. Я не видел еще ни одной страны в мире, где бы реформы вот так сразу бы все получалось и шли так, как необходимо. Поэтому как бы те технические проблемы, которые есть, они абсолютно объективны. Единственное, министерство вместе с Национальной службой здоровья нужно объединить усилия для того, чтобы их решать как можно быстрее и снимать те вопросы, которые есть. Тем не менее, если говорить со стороны пациента, у пациента до этого вообще не было лекарств, то есть он покупал со своего кармана, тут он имеет возможность пойти к доктору, получить рецепт, по этому рецепту в аптеке получить лекарство либо бесплатно, либо с небольшой доплатой. На мой взгляд, для пациента это абсолютно позитивно, и коллега из Тернопольской области подтвердил. Да? Далее, если говорить о статистике, только с 1 апреля 2019 года, то абсолютная цифра по состоянию на субботу, что выписано 3 миллиона 274 тысячи электронных рецептов. Из них 2 миллиона 574 тысячи было отоварено, то есть по ним были получены лекарства. Да? Поэтому даже при существующих проблемах программа работает. Но как бы никто не отрицает, что эти проблемы необходимо решать. Таким образом, если говорить о аптеках, о заинтересованности аптек и о наценке аптечного учреждения, то вот вместе с коллегами мы проводили целый ряд встреч. И есть проект изменений в постановление Кабинета министров Украины, который призван частично решить эту проблему. И, очень долго лежит под сукном. Ну, есть процедуры, которые, к сожалению, невозможно миновать. Да? И я думаю, что обіцяли до 1 липня розглянути. Эта проблема будет решена. Если говорить о заинтересованности аптек, то в тот момент, когда изначально запускали программу, абсолютно четко обсуждалась идея использовать практику, которая есть в других странах, для того, чтобы аптеки оплачивать за один обработанный рецепт. Тогда у аптек абсолютно четко была бы заинтересованность. И те 6 тысяч аптек, которые мы видим сегодня на сайте, это было бы 18, а может быть и все 20 тысяч аптек, которые есть в Украине. На тот момент это сделать было невозможно, потому что на финансирование программы было заложено только финансирование лекарств, но не услуги фармацевтической. Поэтому задача министерства при формировании бюджета на 2020 год не упустить этот момент и попробовать все-таки доказать новому составу Кабинета министров, что это необходимо, и, соответственно, проголосовать в Раде за такие изменения. Дальше, безусловно, я абсолютно согласен со всеми участниками о том, что очень маленькое финансирование на программу. Сам инструмент показал себя эффективным и абсолютно четко вытекает то, что это финансирование необходимо увеличивать. Да? Министерство, насколько я знаю, вместо 1 миллиарда на 2019 год просило 2 миллиарда. Им было отказано. Я вот сегодня, когда готовился к программе, я специально посмотрел закон о госбюджете на 2019 год. И так как мы здесь с вами все налогоплательщики, я считаю, что мы имеем право поднимать эти вопросы. Я уже не говорю там о 2 миллиардах, которые заложены на финансирование Верховной Рады Украины, да, там 833 миллиона на медицинские услуги, которые предоставляются учреждениями державного управления с правами. Я тоже об этом не говорю. Но там есть вот такие позиции в законе о госбюджете, как, допустим, фонд президента України з підтримки освітніх та наукових програм для молоді. Миллиард. Як на программу? Миллиард, да. Вопрос, а что важнее вот в сегодняшних условиях? Этот миллиард на эти цели или миллиард, который можно было бы пустить и
по состоянию на 20 апреля 2019 года абсолютная статистика, что 8 миллионов пациентов, наших соотечественников, воспользовались программой «Доступные лики». Да? Или бы добавить миллиард сюда, и тогда бы эта цифра была не 8 миллионов, а значительно больше. И люди бы не последние деньги отдавали за лекарства, могли бы пойти получить рецепты, по ним получить соответствующие лекарства. Поэтому в совокупности эти проблемы нужно решать и добавлять те нозологии, которые будут входить в программу, увеличивать финансирование и решать те проблемы для того, чтобы аптеки это было не в нагрузку, не в убыток, а у них была прямая заинтересованность, в том числе финансовая, участвовать в этой программе. Ну, абсолютно нет никаких препятствий для того, чтобы это решить. Необходимо только, как вот модно говорить в последнее время, политическая воля. Да? Совершенно вірно. Дякую, пане Дмитре. Пане Олександре, прокоментуєте, чи дійсно ці кроки можуть допомогти? Ну, звичайно, ці кроки можуть допомогти. Дмитро абсолютно правий. Міністерство просило на 2019 рік 2 мільярди гривень на програму «Доступні ліки». Отримали знову мільярд. Основне обґрунтування Міністерства фінансів, і воно має право бути, це те, що коли все в паперовому вигляді, то дуже важко довіряти цифрам. Цим, які пишуться на папері і які подаються в звітах. Це також одна із причин, чому електронний рецепт був запроваджений без тестового періоду, без пілотних регіонів. Це було зроблено виключно для того, щоб в наступному році отримати більше фінансування. Незважаючи на сезон політичної турбулентності, яка зараз всіх нас колихає, міністерство вже працює над бюджетною декларацією. Хоча ми готували трьохрічну бюджетну декларацію на початку 2019 року, на 2020, 2021 і 2022 роки, ми все одно входимо в бюджетний процес і до 15 липня ми вже будемо подавати наші перші пропозиції, зведену бюджетну декларацію. Так, ми працюємо над тим, щоб бюджет, новий склад Верховної Ради прийняв завчасно. І знову ж таки, завдяки тому, що уже 3 місяці станом на 1 липня буде працювати програма «Доступні ліки» під патронатом НСЗУ і все в електронному вигляді, де є чудовий дашборд, де ми бачимо все в режимі реального часу, ми зможемо свої дані вже верифіковані надавати, скажімо, Мінфіну і надавати всім іншим. Тому ми очікуємо, звичайно, на збільшення фінансування. Паралельно ми працюємо над розширенням кількості нозологій. Я можу навести приклад. У нас зараз, колеги правильно сказали, реімбурсується за програмою «Доступні ліки» 1 мільярд. У Польщі у перерахунок на гривні це 80 мільярдів гривень, але у них 80 теж не одразу з'явилось. Дмитро правильно сказав, ми дали старт програмі на 26-му році незалежності. В ідеалі, і було б дуже гарно для наших пацієнтів, якби ми зробили це значно раніше. Тому зараз ми працюємо над покращенням ситуації, над верифікацією всіх даних. І от дивіться, те, що ми тут обговорюємо в студії, воно насправді сходиться з реальністю. Я сказав на початку, що у паперовому вигляді було близько 6 тисяч аптек заявлено. Зараз заявлено 6, бере участь 3, а Ігор сказав, що за даними казначейства у паперовому вигляді із 6 тисяч заявлених фактично брали участь тільки 2 тисячі. Тобто ми зараз бачимо реальне збільшення кількості діючих аптек. При цьому ми паралельно бачимо те, що коштів, які витрачаються на цю програму, стає менше, вони зменшуються. Тобто ми можемо говорити про те, що так звані рецепти мертвим душам чи ще якесь нецільове використання коштів фактично прибираються. І це також є вагомим аргументом для нас, тому що за зекономлені кошти ми можемо розширяти список нозологій або покривати більшу кількість пацієнтів. Те, що сказав колега з Тернопіля про національний перелік. Так, у нас є національний перелік основних лікарських засобів, створений на базі формуляра Всесвітньої організації охорони здоров'я. І всі 23 міжнародних непатентованих назви, які у нас беруть участь у програмі «Доступні ліки», вони всі із національного переліку. Тобто це лікарські засоби з доведеною ефективністю. Їх тільки різниця в ціні. Тобто найнижчі відшкодовуються повністю, інші з доплатою, з невеликою за відшкодування найнижчого. І фактично всі групи лікарських засобів, крім там бронхіальної астми, за 2 роки дії програми показали динаміку на зниження. Дякую. А скажіть, а яку в вашому проєкті бюджету, яку суму ви закладаєте і на які цілі?
Я цю конкретно програму? зможу це сказати Приблизно хоча після, звичайно, 1 липня, коли ми отримуємо дані за цілий квартал роботи в НСЗУ. Але те, що ми бачимо, то на 2020 рік це 1 мільярд 250 мільйонів гривень. Це якщо не відбудеться розширення кількості захворювань. Чого я також не можу виключати, тому що ми працюємо паралельно у двох цих напрямках. Крім цього, ми також працюємо в напрямку маркування лікарських засобів. Ви тут дуже часто задавали питання про фальсифіковані лікарські засоби. Хочу трошки прокоментувати. З 9 лютого в країнах Європейського Союзу стало обов'язковою система маркування лікарських засобів. Це коли на упаковці лікарського засобу нанесений спеціальний код, який називається Data Matrix або 2D-код. І коли можна шлях лікарського засобу від виробника до кінцевого споживача повністю відстежувати. На виконання і наших європейських зобов'язань, нашої європейської інтеграції 4 квітня в Україні була прийнята урядом концепція з запобігання фальсифікованим лікарським засобам. Зараз у нас є проект постанови, який вже направлений на розгляд до Кабінету міністрів, який погоджений відповідно до регламентних процедур, де ми хочемо, щоб участь у програмі «Доступні ліки» брали тільки лікарські засоби з відповідним маркуванням. І на цьому етапі вже буде відбуватися пілотний проект, про що говорили колеги, чого не було з електронним рецептом, на якому ми зможемо все побачити, все відкатати і надіємося, що цей 1 мільярд, який зараз є, це буде достатнім об'ємом для нашого пілоту там з 2020 року, чи можливо трошки більше буде, ніж мільярд, але знову ж таки система повинна ця запрацювати. І в ідеалі це система, коли ви як пацієнт купуєте в аптеці лікарський засіб, умовно кажучи, смартфоном скануєте код, і ви бачите, що це лікарський засіб належної якості, не фальсифікований. І тому, якщо така система буде працювати, то фактично питання фальсифікованих лікарських засобів буде не на 100%, але у більшості закрито. І ви говорили про від 10 до 40% фальсифікованих Це за різними оцінками, лікарських засобів. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, як і говорив Дмитро, кожен 10-й лікарський засіб в країнах, що розвиваються, може бути фальсифікований. І хочу для всіх, хто нас дивиться, зауважити, що це не всі 10% лікарських засобів саме фальсифіковані в класичному розумінні цього слова. Тому що відповідно до класифікації ВООЗ і українського законодавства до фальсифікованих відносяться так названі субстандартні лікарські засоби. Це коли лікарський засіб, наприклад, вироблявся для ринку Польщі, але пересік кордон і продається на ринку України, що ми можемо бачити на різних інтернет-сайтах. Або коли... Він як контрабандним шляхом. Грубо кажучи, він, контрабандний. Або коли з якісної сировини на неліцензованій площадці, якщо так, на неліцензованому майданчику відбувається, в принципі, якісне фасування там лікарського засобу, але це також не відповідає вимогам, і такі лікарські засоби вважаються... Тобто маркування може цьому зарадити? Звичайно, буде упаковка, там буде контроль від відкриття, і там буде код, за яким на кожному ланцюгу постачання і кінцевий споживач також можуть відстежити шлях цього лікарського засобу. І тут Олександр дуже цікаво зацепив тему, вона стосується безпосередньо доступних ліків. Якщо ми кажемо про ті ймовірні 10% в Україні, вони набагато менше, там за даними Державної служби, це 1-2%, які виявляються в обігу, бо тут досить сильні регуляторні традиції, на відміну від інших інституцій. Це ви про ці фальсифіковані контрабанді, так? А чому вони не виявляються? У нас є зовсім інша проблема. Бо ці 10% можуть входити лікарські засоби, які не довели свою терапевтичну ефективність. Тобто на сьогоднішній день ця ж проблема є в програмі «Доступні ліки». Не еквівалентні, не біоеквівалентні, терапевтично нееквівалентні ліки включаються в програму. І це є ще один Цю програму «Доступні ліки», так? Так. Давайте назвати її своїми іменами. Нема критерію відбору, наявність біоеквівалентності лікарського засобу на сьогоднішній день до державних програм. Тому щодо державних програм, на жаль, можуть надходити, на щастя, таких випадків не було в публічній площині,
бо на це увагу ще не звертало суспільство. Можуть надходити ті лікарські засоби, які не виявляють ту ефективність в лікуванні, яку на сьогоднішній день від них по ефективності очікують. я хотів би доповнити, бо одну І в нас секундочку, так є ще гість, який якраз вже. в той частині, що сьогодні дійсно Міністерство охорони здоров'я визначило перелік 23 молекул, це все монопрепарати, тобто це всі препарати, які мають одну діючу речовину. Сьогодні в світі вони приміняються, сьогодні в багатьох країнах вони використовуються, але це препарати, скажімо так, другого ряду, все-таки набагато ефективніші, якщо говорити про те, що доповнити шановного Ігоря, препарати, які сьогодні мають комплексну дію, тобто куди входить 2 або 3 молекули, тобто препарати, які мають абсолютно інші показники, вони найбільш ефективні, вони більш сучасні, вони більш сьогодні, можливо, дороговартісні, але вони сьогодні дають більше користі для здоров'я. Але держава наша поки що не може, мабуть, їх фінансувати. Відбирає Вони зараз найдешевший. Що да, може дати Що найдешевше. може Але добре, що поки що почали даватися. Я думаю, що наступним етапом, і Олександр про це сказав, що буде розширюватися перелік, буде розширюватися кількість, а це вже потрібно робити, тому що ми 3-й рік працюємо з одною і тою самою групою препаратів. Люди хочуть вже більшого. Тому я Тобто думаю, ми що якраз... відпрацьовуємо механізм, Да. та І я замінюємо думаю, що це паперові стосується рецепти якраз електронні, але і, ми не можливо, більше розширюємо тих перелік. високотехнологічних Да, препаратів, да, да. про які зараз У нас каже зараз колега. якраз так, ми маємо в студії Андрія Безносенка, він є головним лікарем Національного інституту раку, безпосередньо працює з пацієнтами. І хотілося б почути вашу думку і щодо програми «Доступні ліки», і ми зачепили таку тему, як контрабандні, фальсифіковані ліки, а ці ліки в тому числі дуже дорогі, і вони точно не відшкодовуються на сьогодні цією програмою, і серед... Тобто багато ризиків несе, да, це саме категорія цих препаратів. Будь ласка, пане Андрію. Так, стосовно доступних ліків, на жаль, відшкодування онкологічних препаратів не заложено в державній програмі «Доступні ліки». Лікування онкологічних захворювань – це в більшій мірі це стаціонарне лікування, інтенсивне стаціонарне лікування, коли пацієнт повинен перебувати в палаті, в онкологічному закладі. Але є багато нозологій, які після інтенсивного лікування повинні в амбулаторному режимі, в домашньому режимі приймати таблетовані форми, підтримуючи терапію, чи терапію супроводу, чи гормональної терапії, не показуючись до лікаря-спеціаліста-онколога. Наприклад, при ракі грудної залози, передміхорової залози, деякі онкогематологічні захворювання. І така методика відшкодування державою частини чи повної вартості цих лікарських засіб, не приходячи до онкологічного закладу, дуже буде слушна і буде наразі. Тому що в Україні на 1 мільйон онкохворих всього 1500 лікарів-онкологів. І лікарі-онкологи працюють з великим надвантаженням. І якщо пацієнт, і в кожному обласному центрі є виключно один онкологічний заклад. Ну, в Києві є 2, а там в кожному обласному центрі є один онкологічний заклад. І щоб пацієнту з району чи з іншого міста, щоб отримати лікарські засоби, які куплені за державним коштом, чи виписати рецепти, купити в аптеці, йому треба їхати до онколога. Стояти в черзі, отримати. Якщо отримати за державний кошт, завести історію хвороби. Лікар повинен списати, провести через бухгалтерські документи, навіть таблетовані амбулаторні препарати. І він їде додому. Тому це парамедичне фінансове навантаження на пацієнтів та їх родичів буде зменшено. І буде зменшено фінансове навантаження і ресурсне навантаження на онкологічні заклади. Це дуже корисна річ, яка може в майбутньому відбудеться, і онкологи, і я думаю, що онкологічні пацієнти з радістю її сприймуть. А що стосовно фальсифікату, то пан Олександр сказав слушну річ щодо маркування, да? Тому що біля інституту раку на кожному стовбі є 2 варіанти вивісок. Це куплю волосся чи продам хіміопрепарати. Більше нічого немає. Тобто, взаємовиключно. Да, концентрація онкологічних пацієнтів біля інституту раку, вона колосальна. Якщо тільки 23 тисячі пацієнтів лікуються щороку, а консультується більше 80 тисяч пацієнтів. Тобто майже кожен 8 онкохворий в країні лікується в інституті. З усіх регіонів приїжджають. І, на жаль, наше суспільство не стільки заможне, щоб
купляти це власним коштом в повному об'ємі, а держава не може забезпечити 100% фінансування, і пацієнти спокушаються на ці вивіски, що на 500 гривень дешевше купляють в переході на метро Васильківська без фіскального чеку, без сертифікатів відповідності, як правило, з етикеткою Турецької Республіки, Польщі, Росії, Білорусі. Це контрабандні. В кращому випадку. То, що ми стикаємося щодня, то це контрабандні препарати. Більшість препаратів онкологічних, які вводяться системно, тобто внутрішньовенно, вони мають холодовий ланцюг. Зрозуміло, що ці кур'єри, які привозять в перехід в таку жару, спеку, яка є сьогодні, цей холодовий ланцюг не дотриманий. Як вони завозять там потягами, чи літаками, чи авто, так само нам неможливо. Тому в інституті і юридично нам заборонено лікарям-онкологам ці препарати капати, бо вони офіційно не ввезені в Україні, не сплачені мита, і фірма-виробник, навіть якщо вона зареєстрована в Україні, препарат зареєстрований в Україні, і фірма-виробник не несе відповідальність за побічні дії у разі виникнення чи летальний випадок, який може бути після лікування подібними препаратами. Ці препарати просто не мають сертифікату якості. Взагалі, так. Тому оце, якщо це маркування, і ще, якщо є така реєстр цих лікарських засобів, які офіційно завезені в Україні, нам, лікарям, спростить життя, тому що можна онлайн автоматично визначити, що лікарський засіб сертифікований, офіційно завезений, з дотриманням всіх вимог до транспортування і зберігання, і ми тоді можемо розраховувати на якийсь ефект. Тому що якщо пацієнту відкапати він онкологічний препарат, це не препарат від гіпертонії, бо там пряма дія. Приймав фальсифікат, вона не діє, гіпертонія є, знає, що треба поміняти таблетку. Чи астматику дати препарати, які знімають спазм. Онкологічне лікування довготривале. І ми проводимо огляд там, що 2-3 місяці. Пацієнти зараз сучасні препарати добре переносяться з терапією супроводу. Вони капаються, вони не можуть відчути, що воно діє на пухлинні клітини чи на пухлинну тканину. А по факту, коли ми робимо вже контроль, бачимо, що пухлина росте. Ми сприймаємо, що це біологія опухолі така, що не впливають ці препарати. А може препарати впливають, але не контрабандні, які завезені з недотриманням якихось нормальних вимог. Тому лікарі практики точно підтримують і чекають, коли буде якийсь єдиний реєстр лікарських засобів, який можна перевірити, чи він сертифікований в Україні і правильно завезений, і маркування, щоб виключити фальсифікат, контрабанду чи інші якісь ненормальні, якісь не відповідають законодавству дії з цими лікарськими засобами. Дякую, пане Андрію. Ви тут якраз зачепили таку тему, що ви говорите через інтернет-торгівлі і цих кур'єрських доставок. Я знаю, що питання інтернет-торгівлі лікарськими препаратами найбільш зараз дискусійне. Я знаю пана Володимира, вони обговорювали на своїх кількох заходах цю тему. Дякую, хочу абсолютно підтримати шановного колегу. Прокоментуйте, які ризики несе все ж таки. Який дійсно сьогодні розказав надзвичайно складну проблему, якою сьогодні стикаються наші пацієнти, тому що дійсно препарати, якщо ми говоримо про онкологію, надзвичайно дороговартісні, але вони повинні бути ефективні, вони у всьому світі дорогі. І, на жаль, люди сьогодні не спроможні купити, і вони вимушені звертатися до якихось незрозумілих отих перепродувачів. Але я би хотів закликати всіх наших людей, хворих і тих, які сьогодні лікуються, не купляти ліки сьогодні не в аптеках. Тому що в кінці 2018 року ми разом з Українською радою бізнесу, якою сьогодні ми членами якої є, ми сьогодні піднімали питання неоднократно, і це питання якраз було дослухано до наших народних депутатів, дійшло, і вони сьогодні внесли зміни в кінці 2018 року у Податковий кодекс, і сьогодні заборонено реалізація лікарських засобів без видачі фіскального чеку. Тобто це те якраз, що я ще раз підтверджую, що якщо сьогодні немає фіскального чеку, це є наразі одним із тих запобіжників неотримання неякісних або фальсифікованих лікарських засобів. Тобто
Я сьогодні закликаю наших людей, пацієнтів купувати ліки тільки виключно в аптеках і обов'язково вимагати фіскальний касовий чек. Можна вимагати додатково і сертифікат якості, а ліки, які легально завезені, вони сьогодні мають всі сертифікати якості, які сьогодні видають виробники. І сьогодні абсолютно кожна аптека цей пакет документів і фіскальний чек може надати. Щодо інтернет-аптек, вони ж не мають. Наразі сьогодні це також дуже розповсюджено, в тому числі в Україні. В багатьох країнах світу такий вид діяльності дозволений, але в багатьох і не дозволений. Тобто сьогодні Україна якраз стоїть на порозі, як кажуть, або в ту сторону, або в іншу. Наразі ми, як асоціація, ми сьогодні закликаємо і сьогодні ми переконуємо наших громадян не купувати лікарські засоби через інтернет-заклади, тому що, по-перше, це заборонено сьогодні діючим законодавством. Такого виду діяльності немає, він не ліцензується, і там якраз найбільший кількість обігу фальсифікованих, неякісних лікарських засобів, де не витримується ні холодовий ланцюг, де не витримується якість і багато інших параметрів. І фіскальний чек не отримує. Тому сьогодні ми пропонуємо тільки можна за допомогою інтернет-ресурсів або перевірити наявність лікарського засобу, або перевірити його цінові якісь характеристики, або можна почитати інструкцію, або зробити попереднє замовлення на території аптеки, але ніяким чином сьогодні не купляти через інтернет-заходи, не користуватися тими різними хибними шляхами доставки, де сьогодні привозять препарати без холодильника, умовно це називаємо, без холодового контейнера, без документів і без фіскального касового чеку. Тому це ризик кожної людини, але все-таки ліки потрібно отримувати в аптеці, так як це сьогодні передбачає чинне законодавство. Дякую, пане Володимире. Зараз, Дмитре. Але ж це дуже великий ризик для людей, тому що вони ризикують своїм здоров'ям, і своїм гаманцем, але це також заважає і самим учасникам ринку, так? Дивіться, якщо чи можна оцінити цей взагалі обсяг реалізації? Так, про те, що ми все ж таки рухаємося до Європи, і цей шлях вже незворотній, сподіваємось, закріпленою Конституцією. То ми повинні розуміти, що ця проблема вже вирішена. Є директива ще в 2014 році прийнята. Шановні аптеки мають змогу в Європі ліцензуватися як на торгівлю безпосередньо в касовому залі, так і на інтернет-торгівлю. Без першого не може бути другого. Тобто отримати таку ліцензію, щоб впровадиться діяльність як відпуск лікарських засобів безпосередньо пацієнту в приміщенні аптеки, і додатково тільки ти можеш під свою ліцензію, під свою відповідальність, за рахунок своїх співробітників, а не якихось там ФОПів чи когось, провадити цю діяльність з доставки медикаментів безпосередньо до ліжка хворого. Але з аптеки. Тільки з аптеки. Да? Тобто, це наступний челендж перед міністерством, перед державною службою, керованою вами, для того, щоб розробляти такі відповідні ліцензійні умови, які б, перше, це беззаперечно взагалі. По-перше, це повинна бути ліцензія аптечного закладу, де він надає фармацевтичну допомогу пацієнту у повному обсязі, із виготовленням, із фасуванням і багато інших тих функцій, які мають відповідних фахівців, які відповідають тим стандартам професійним, які діють в країні. І тільки після того він може ще додатково надавати таку послугу. Це наше майбутнє, ми там безпосередньо будемо. Сьогодні це питання також не врегульовано, і цим зловживають велика кількість прикладів. Різних ділків, називаємо так, які обдурюють наших людей. На самом деле, по закону этот вопрос на сегодня очень четко урегулирован. Лицензионными условиями прямо запрещена интернет-торговля лекарствами. Прямо. Але в нас є, якщо я наберу зараз в інтернеті, я ж можу знайти кілька майданчиків. Но что происходит? Все больше сфер в нашей жизни переходит в интернет. Люди хотят не только другие товары, но и лекарства покупать в интернете. Как вы им запретите? Если есть спрос, то абсолютно четко, что появляется предложение. Тим більше це легко. Какой смысл дальше это пытаться запрещать, когда оно все равно будет? Поэтому я тут поддерживаю Игоря абсолютно, потому что есть 83-я директива Евросоюза, там достаточно четко указано, каким образом это регулируется. Аптека, которая имеет лицензию, свой сайт
через который она будет продавать лекарства, она регистрирует в соответствующем контролирующем органе. Любой пациент, если он желает купить такое лекарство в интернет-аптеке, он заходит на сайт контролирующего органа и там видит сайт вот той интернет-аптеки, которая зарегистрирована. Дополнительно к этому такая аптека обязана соблюдать лицензионные условия по транспортировке такого лекарства из аптеки до пациента. И тогда понятно, с кого спрашивать. Да, есть ответственность, и законодательством это должно быть урегулировано. Поэтому мое... Дмитро каже про перспективу. Да, Приходьте пішки в аптеку, будь ласка. Фармацевти отримують Тобто взагалі не можна купувати в інтернеті? Сегодня это запрещено. Но А як же діють ці всі... нелегально, незаконно. Заново, а ви не оцінювали, який це обсяг взагалі Дивіться, приблизно? Тут є два шляхи. Да? Перше, ті аптечні, ну це перш за все там великі аптечні мережі і інші суб'єкти, відповідальні суб'єкти господарювання, незалежно від їх розміру, які розуміють свою соціальну відповідальність і мають професійну гідність, вони працюють на сьогоднішній день в визначеному правовому полі. Ви можете замовити. Для вас забронюють цей лікарський засіб. аптеці. Він буде вам чекати. Вам надішлють смс-повідомлення, що вас чекають. Вам у вайбері напишуть розклад роботи цього аптечного закладу. Але ж ви повинні прийти і за рецептом чи за іншими, там, якщо це безрецептурний лікарський засіб, це може бути просто ваше бажання отримати цей продукт, отримати його. Але присутнє головне – видаються ліки тільки з рук провізора. Не розуміють наші колеги, ось ми були в Одесі на нашому міжнародному саміті фармацевтичному, да, на аптеки світу. Наші колеги, які приїхали, там віце-президент Міжнародної фармацевтичної асоціації, голова асоціації польської, да, вони взагалі не розуміють, як це можна отримати ліки не з рук провізора. Це, мабуть, тут робота із споживачами, із населенням, так? Щоб пояснювати людям, що це небезпечно. Вибачте, а що ви можете прийти замість лікаря до когось іншого, там він вам призначить лікування, а потім хтось інший замість провізора. Тож до ветеринара не йде лікуватися, до лікаря. а как у нас фактически происходит? Вот вы заказываете лекарство, да? А к вам приезжает на мопеде человек, Да. говорит, вот ваше лекарство, подпишите доверенность, что вы меня уполномочили купить его в аптеке. Да? Я ему говорю, послушай, ну ты же сначала выполнил поручение, а потом просишь, чтобы я тебе подписал доверенность. Я в тестовом режиме мы заказывали. Да? Соответственно, если Держликслужба приходит в такую аптеку и говорит о том, что вы занимаетесь интернет-торговлей, они скажут, извините, приехал человек на мопеде, зашел с улицы, попросил продать лекарство, мы ему продали, какие к нам вопросы. Поэтому я и говорю о том, что это нужно урегулировать на законодательном уровне. Тогда эти проблемы уйдут. Ну, дивіться, зараз у нас на законодавчому рівні це заборонено, а ці інтернет-аптеки є. От якщо що ж робити? Ми можемо врегулювати це на законодавчому рівні, а що тоді з цими аптеками робити? Як їх контролювати? Чи що з ними купувати, то не буде Пояснювати- не буде От дивіться, Пояснювати я б громадянам, хотів так? повернутися до нашої стартової теми. Ми почали з доступних ліків. Так, це дійсно прогалин. Ну, цих прогалин є там велика кількість. Ну, наприклад, вже за досвідом 2019 року ми знаємо, як найпотужніша всесвітня компанія зі своїх заводів, розташованих в третіх країнах, зареєструвала в програмі «Доступні ліки» найдешевший бісопролол. І жодної таблетки сюди не завезла. А навіщо зареєстрували? Які будуть... Щоб було, щоб насолити іншим конкурентам. Да? Тобто інші не можуть вже зареєструвати? А всі інші вже підуть з доплатою. Тільки найдешевший безкоштовний. Вони забронювали за собою це місце і не завезли. Побачимо, яка буде зараз реакція Міністерства Національної служби, яка формує цей перелік, чи знову ми там побачимо таких героїв. Те ж саме стосується теми, на яку ми перескочили. Да? Є герої. Ну, ми очікуємо на реакцію. У нас є Державна служба з контролю лікарських засобів, да? У нас є служба по споживачів,
у них є всі відповідні повноваження для того, щоб дати ту правову оцінку, про яку Дмитро тут казав. А чи є в них інструменти врегулювати? Або хоч якось почати цей процес? На мою думку, інструментів достатньо. Сашко, може, там прокоментує більш детально. Він тривалий час працював саме у Держлікслужбі, да, і знає всі ці інструменти, тому і експерту слово. Да, пане Олександре, Ну, я, по-перше, прокоментуєте? Звичайно. Я, по-перше, хотів би розділити інтернет-продаж на дві складових. Це перше те, що роблять аптеки, які мають офіційні ліцензії на роздрібну торгівлю. І приклад, який говорив Дмитро, коли приїжджає, умовно кажучи, кур'єр купує для тебе лікарські засоби, тобі їх передає. І інше – це інтернет-аптеки, більше схоже, наприклад, Андрія, коли контрабандні, незрозумілого походження, якісь лікарські незрозумілі засоби сайти, так? на незрозумілих сайтах, відбувається продаж, пересилка умовними логістичними компаніями і ніякого контакту немає. Тобто ти отримуєш, дивишся начебто лікарський засіб, гроші кудись переводиш і відповідальності по суті ніхто не несе. Якщо цей лікарський засіб не допоміг чи, не дай Боже, нашкодив, то ніхто відповідальності не несе. Тому це є перше, що я би розділяв. Звичайно, питання потребує регулювання, звичайно, є європейська директива, звичайно, Україна рухається в цьому напрямку. І у нас є план імплементації нормативно-правових актів, і дане питання у нас також стоїть в цьому плані. Ми тут співпрацюємо з Державною службою з лікарських засобів та контролю за наркотиками, щоб наші ліцензійні умови приводити у відповідність до європейської директиви. І тут стосується питання не тільки діяльності інтернет-аптек, а і ще там є ряд питань і по контролю якості, і по імпорту лікарських засобів. Тому я не можу вам сказати, що це буде швидко, тому що звісно, ліцензійні умови самі по собі дуже великий і важкий документ, який проходить купу погоджень. Там, здається, 11 зацікавлених чи заінтересованих центральних органів виконавчої влади його погоджують. І це якби минулі ліцензійні умови, які прийнялися в 2016 році, вони близько 2 років тільки проходили процес погодження. Ну, але це можливо, скажімо. Це можливо, і ми в цьому напрямку, звичайно, працюємо. Маємо коментар від Руслана. Я хотів додати, от Андрій говорив про переход на Васильківський, ми говоримо про інтернет-аптеки. У нас маса аптек, звичайних аптек, торгують відкрито препаратами погодження інших держав взагалі без в первинній упаковці. І з інструкцією мови Як таке оригіналу. можливо? Ну, будь ласка. Ну, як ви знаєте, що Маса. нещодавно одній з мереж таких аптек анулювали ліцензію, вони подали до експертно-апеляційної ради. Тобто в цьому напрямку державний регулятор теж починає працювати. Сьогодні ще ця аптека працює на Подолі. Вона працює відповідно до законодавства, тому що в них є 30 днів. Знову ж таки, відповідно до нашого законодавства. 30 днів після анулювання ліцензії вони офіційно працюють. Далі вони можуть подати в експертну апеляційну раду, поки йде розгляд там, вони теж працюють. Якщо вони програють експертну апеляційну раду, це така рада при Державній регуляторній службі, вони можуть подати в суд і знову ж продовжувати таки працювати, якщо подадуть забезпечення позову, наприклад. Але вона до цього, поки на неї звернули увагу, багато років працювала. І це мережа, це не одна аптека десь там на Але вони ж не тільки, вони поряд із нормальними це багато препаратами. аптек, до якої приходиш, дивишся по інтернету, замовляєш, приходиш. Я прийшов, проекспериментував. Я їхав додому з роботи, я зайшов в цю аптеку, купив препарат. Я думаю, дайте мені чек. Видали чек? Вони видали мені чек на цю суму, Фіскальний чек. але зовсім другий. Ні, фіскальний, тільки зовсім другий препарат. Другий препарат. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви звертались до Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками зі скаргою? З чого почалось анулювання ліцензії цієї аптеки? Тому що заявник... Все-таки процес розпочали, так? Так, людина звернулася зі скаргою, з підтверджуючими документами відповідно до законодавства, з лікарським засобом, з чеком, з його фотографією. Це було, здається, осінню, і оце довго так цей процес тягнувся аж до кінця весни, але процес замкнувся. У нас дуже багато людей говорять, що погано щось, десь там наверху погано, десь влада погана, а самі, натикаючись на ці проблеми і маючи
в принципі, підтверджуючи документи і докази, не приймають ніякої участі у цьому. Тому Дякую. Нам режисери, на жаль, кажуть, що ми вже маємо завершувати. Хотілося б одну ремарку, що буквально Секундочку. дійсно сьогодні ми всі прийшли до одної спільної мети, що йде перезагрузка в країні політична і різна. Будуть мінятися закони, будуть мінятися положення, будуть мінятися накази. Тому хотілося б звернутися до Олександра, як представника Міністерства охорони здоров'я, все-таки дослухатися до учасників ринку, дослухатися до тих людей, які сьогодні приймають безпосередню участь, включати їх у всі ті переговорні і процеси законотворчості для того, щоб ми могли спільно виробити дійсно гарні документи, які будуть працювати на користь наших людей. Як один одного чуємо тут сьогодні за столом, щоб так завжди відбувалося. Ну що ж, друзі, на сьогодні ми маємо прощатися. Дякую всім учасникам, що знайшли час, і дякую за цю дуже цікаву дискусію, яку ми сьогодні з вами тут провели. Я сподіваюся, що нашим глядачам більш зрозуміліше стало те, що не треба купувати в невідомих, неперевірених інтернет-точках продажу різні лікарські засоби. Краще приходьте в аптеку, користуйтеся програмою «Доступні ліки». А з нами сьогодні в студії були Дмитро Олешко, партнер компанії «Правовий альянс», Олександр Комаріда, генеральний директор фармацевтичного директорату МОЗ України, Руслан Світлий, генеральний директор комунального підприємства «Фармація», Андрій Безносенко, головний лікар Національного інституту раку, Володимир Руденко, директор Аптечної професійної асоціації України, і Ігор Крячок, директор компанії Proxima Research International. На сьогодні це все. Повний випуск програми дивіться на YouTube-каналі телеканалу АТР. Мене звати Наталія Євченко. Побачимось.